У читальній залі наукової бібліотеки Ужгородського національного університету запрацював коворкінг для вимушено переміщених осіб. Тут люди, які були змушені покинути власні домівки через війну і оселилися на Закарпатті, матимуть змогу скористатися ноутбуками для навчання, роботи чи спілкування з близькими. В університеті сподіваються, що саме в цьому приміщенні людям буде комфортно займатися тими справами, для яких раніше не було технічної можливості. Перш за все, хочу сказати, що дуже приємно, що тиждень починається з таких приємних подій. І дійсно, сьогодні ми відкриваємо коворкінг для внутрішньо переміщених осіб, місце, де внутрішньо переміщені особи можуть приходити, де люди можуть приходити, працювати з найновішою технікою. І величезна подяка нашому волонтеріату, який виграв грант, величезна подяка Карпатському фонду, який є донорською організацією в даному випадку, і величезна подяка нашим працівникам, працівникам нашої бібліотеки, оскільки ми знайшли найкраще місце для цього коворкінгу. І, звичайно, найкраще місце – це бібліотека, куди всі можуть приходити спокійно, відкрито і тут працювати. Ще до того, як нам вдалося реалізувати цей проект спільно з Карпатським фондом, цей коворкінг, можна сказати, так він і працював. З першого дня війни Ужгородська бібліотека, наукова бібліотека Ужгородського національного університету відкрила свої двері для внутрішньо переміщених осіб, це були студенти, це були наукові працівники, і їм надавали доступ до репозитаріїв університету і технічні засоби для роботи, оскільки багато людей повернулися, приїхали до Ужгорода, звичайно, без технічних засобів. Однак цих всіх технічних засобів нам, на жаль, не вистачало. Вони були взяті з комп'ютерних класів факультетів, однак з початком повноцінного навчання довелося повернути. Тому, звичайно, реалізація цього проекту є дуже важливою для нас. Це дасть змогу і надалі використовувати читальні зали бібліотеки для роботи, для навчання. Цю ініціативу запропонував волонтеріат УЖНУ, і його вдалося втілити завдяки програмі Карпатського фонду. Наразі в приміщенні бібліотеки вже встановлено 15 ноутбуків, користуватися якими може кожен охочий. Цей проект реалізується в межах програми підтримки сталих соціальних послуг для внутрішньо переміщених осіб. Тут нам найбільше імпонує те, що це проекти, які здатні забезпечити послуги на досить тривалу перспективу. Ідея полягає в тому, щоб дати можливість навчатися, дистанційно працювати людям різного віку, і дітям, і студентам з числа переселенців, і старшим людям. І не тільки працювати, іноді просто комунікувати, оскільки ми багато разів чули від людей прохання надати хоч якусь можливість, хоча б з родичами поспілкуватися. У рамках цього проекту також планують провести низку заходів для внутрішньо переміщених осіб, зокрема, відкриті екскурсії Ужгородом, відвідини університетських музеїв, виставки та зустрічі з письменниками. Анонси подій публікуватимуть на сторінці волонтеріату УЖНУ у мережі Facebook.